Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 21 січня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу близько 120 тисяч 160 осіб ліквідовано, танків 3 140, бойових броньованих машин 6 256, артилерійських систем 2135, РСЗВ 443, засобів ППО 220, літаків 287. Гелікоптерів – 277, автомобільної техніки та автоцистерн – 4918, кораблів та катерів – 17, бупила оперативно-тактичного рівня – 1891, крилатих ракет – 749, спеціальної техніки – 193. Дані уточнюються.